На КПВВ Майорське, що на Донеччині, від сьогодні можливе тимчасове обмеження руху автівок та людей. Це, за словами пресофіцера Краматорського прикордонного загону Ігоря Заруднєва, пов'язано з аварійно-відновлювальними роботами на високовольтних лініях. Їх з 16 по 24 січня неподалік селища міського типу Майорськ ремонтуватимуть працівники «Укренерго», аби стабілізувати подачу електроенергії до населених пунктів, що поблизу лінії розмежування. У випадку можливого тимчасового відключення електричної енергії прикордонники готові забезпечити безперебійну роботу всіх контрольних служб КПВВ за допомогою альтернативних джерел електричної енергії, зокрема дизель-генераторів. Тому особливих затримок в русі осіб та транспортних засобів не буде. Командування об'єднаних сил звертається до всіх громадян з проханням з розумінням віднестись до даної ситуації. КПВВ Майорське щодоби перетинають близько 9 тисяч людей та понад 1 тисяча автівок, каже Ігор Заруднєв. На випадок, якщо хтось з них не встигне перейти контрольний пункт в'їзду-виїзду до його закриття, тут цілодобово працює пункт обігріву. В наметі 30 ліжок та 10 сидячих місць. Плюс у нас є дополнительна палатка, яка знаходиться на резерві. В ній теж також ми можемо розположити 30 человек, которые нуждаются в помощи, ну, переселенцы, которые не смогли пересечь линию разграничения. Мы оказываем здесь помощь людям обогревом, чай, одеяло. У нас стоит пушка, которая подает тепло в палатку. На час знеструмлення, каже рятувальник Олександр, тут так само працюватиме генератор. А на випадок обстрілів поблизу пункту надання допомоги є бліндаж. Там можуть укритися близько 20 людей.